Привіт, колеги, коліжанки. Ну що ж, аукціон завершився, і ми можемо підвести підсумки. Аукціон тривав 10 днів і закінчився в суботу 18 числа о 12 ночі, тобто 00 годин. Ну, бачимо, коментарів зібрало досить багато. 95 коментарів, і ставка наша починалася з 280 гривень, тобто 10 доларів я поставив за такий набір стамесок. От. І стартував аукціон. Спочатку так трошечки в'яло. От навіть хтось, бачимо, 5 дизлайків влупив. Ну, таке. І почалася боротьба, і найгарячіша вона була під кінець аукціону, тобто вчора. І от був крок 10 гривень. По-різному тут ставили, по-різному брали участь. Ну, в основному троє людей були досить активними. І навіть хтось помилився і подумали, що 6 година вечора закінчується аукціон. От, але аукціон трошечки неправильно зрозуміли, аукціон тривав до 0 годин 18 числа. І бачимо, найвища ставка спрацювала, це в останній момент Світлана Кондратенко от поставила 1000 гривень. І час вийшов, аукціон завершився, тобто можемо привітати людину, канал Світлана Кондратенко, з виграшем. Значить, цей наборчик обійдеться 1000 гривень. Тобто, можна написати свій номер телефону в коментарях під цим відео. Ми з вами зв'яжемося і домовимося, як ми це все проведемо, цю процедуру. Як оплатити, як пересилати. Або, якщо ви не бажаєте світити свій номер телефону, то я виставлю свій номер телефону, і за ним можна зв'язатися чи напряму дзвінком, чи в Телеграмі, чи, допустимо, в Ватсапі, чи в Вайбері. От такий, друзі, прийшла у нас ігра. Ну, мені, в принципі, сподобалося, активність також достатньо висока. Бачу, людям сподобався також такий формат. Ну, не всім, звичайно. Ось. І що, побажаю всім успіху, здоров'я, добра і радості. Ну, і, звичайно, користуючись нагодою, привітаю вас всіх зі святами. І щоб вам було все гаразд і до нових зустрічей. Христос воскрес! Воістину воскрес. Бувайте здорові. Зустрінемося.